Вчора в сесійній залі був успішно завалений закон про прокуратуру. Ну і саме цікаве, хто ж цей закон завалив? Така сама новітня ширка широкої опозиції, до якої приєднались наші ще недавні побратими. Їхні аргументи якісь такі незрозумілі, такі ніби щирі, ніби вони так за Україну, ніби так за народ. Але так виглядає, що вони або брешуть, або дійсно не знають реалій цього життя. Я хочу звернутися в першу чергу до простих людей, простими словами пояснити моє бачення, чому я, наприклад, всіма силами голосував за цей закон. Дивіться, мені дуже добре відомо, що прокурорська і судова мафія – це сама страшна, сама сильна мафія в Україні, яка існує. За весь час існування України ще жодного з них ніхто не зміг посадити, хоча вони наробили злочинів багато більше, ніж інші. Я дуже добре знаю, що вовк вовка не вкусить. І тільки свіжа людина з-поза меж цієї системи, цієї мафії здатна зруйнувати цю систему, цю мафію і навести в ній порядок. Подобається комусь Юрій Луценко чи не подобається, хоча цей закон пишеться не тільки під нього, цей закон пишеться про будь-кого наступного, хто прийде і після Луценка. Попри те, що Юрій Луценко з боку Порошенко, я з Народного фронту і згадую, що навіть і серед нас були деякі такі тертя, якісь політичні, серед нашими двома силами. Попри те, я приведу простий приклад, що таке для мене Юрій Луценко. 24 листопада, в понеділок 2013 року, ще за тиждень до побиття студентів, коли ми провели першу ніч Майдану під українським домом, я пам'ятаю, що Юрій Луценко був першим зі знаних політиків України, хто прийшов до нас на Майдан підтримати нас з самого ранку. Це було, може, біля 8 години ранку. І в моїй пам'яті він навічно є наш, майданівський, який з перших днів декларував нам свою дружбу і підтримку. Я вже більше 2 років чекаю, коли будуть засуджені регіональні недобитки і кати Майдану. Когось з них засудили? Ні. Чому? Тому що прокуратура сама ж опирається і закону такого немає. Тільки заочне засудження дасть змогу нам всім посадити цих недобитків і конфіскувати все їхнє майно. Вороги української держави, які зараз десь за кордонами, в Росії, не знати де. В цей же час вони вільні, незасуджені, вони володіють в Києві мільярдними статками, десятки будинків, машин, мільярди на рахунках. Ми все це зможемо сконфіскувати. В цьому залі, в цій Верховній Раді, сидять десятки людей, які мали би сидіти не в цій Верховній Раді, а за ґратами, щонайменше. І вони дуже добре знають, що зараз, якщо б ми проголосували вчора і Луценко став би генеральним прокурором, ми доберемося до них. Хто їх найбільше захищав? Чия сила? Та сила, яка в 2009 році, розумієте, обікрала Україну майже на 20 мільярдів доларів. Дали ці долари за газовими контрактами Путіну. Путін за ці 20 мільярдів доларів озброїв російську армію. Ця російська армія тепер за наші гроші цією зброєю вбиває наших побратимів. А вони тут виходять, б'ють себе п'ятою в груди і розказують, як вони бідні Україну люблять. Ви знаєте, мені це дуже нагадує благодійність деяких таких злодіїв, які спочатку украдуть у людей мільйони, мільярди, а потім виходять і роблять показуху, бо коли благодійність показова, то це вже не благодійність, це показуха. А він, обікравши мільярди, виходить, а потім каже десь там: журналісти, біжіть сюди, нате, діти, вам 15 копійок, підіть собі, жебраки, купіть, що вам душа забажає, ні в чому собі не відмовляйте. А хто-небудь з вас питав, звідки в нього ці гроші, що він так щедро комусь це роздає? І так само тут. Спочатку обікрали нас, зрадили, продали з голови до ніг. Ви любите Україну? Та поїдьте в Страсбурзький суд, пані Юлія Володимирівна, та дайте свідчення, розкажіть про ці оборудки газові, як, в який спосіб Росія дістала тих 20 мільярдів.
зробіть все, щоб ці 20 мільярдів повернулись в Україну, а потім роздайте цих 20 мільярдів бідним людям і все, і не словом, а ділом покажіть, як ви любите Україну.